Теплий старт, опалювальний фініш. У перший день прийдешнього тижня у Черкасах припинять обігрів батарей містян. Про це говорили під час засідання виконавчого комітету. Нагадаю, офіційно опалювальний сезон має фінішувати 15 квітня. Та за середньодобової температури у 8 градусів владці можуть зупинити подання тепла раніше. Поза тим, директор профільного комунального підприємства зазначив, керівництво освітніх та медичних закладів має змогу узгоджувати доцільність завершення опалювального сезону в установах.